Умови дострокового виходу на пенсію затвердили в Україні. Усі нюанси визначені законом України від 15 лютого 2022 року номер 2040 про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення пенсійного законодавства. Я не чула, я вже на пенсії. Не чула я. У мене 40 років каменщик чекатур маляр була. 40 років. Проробила, хвала Богу. Захворіла, інсульт достала і пішла, розчиталась. Ну, я чув колись про них, вони давно, не тільки зараз, а давно вже, що можна достроково вийти. Там якась втрата йде по пенсії, щось таке я чув. В деталях я не знаю, що там і як. Я просто чув, що є така можливість раніше від 60 можна вийти. А в деталях мені то не цікаво, бо воно до мене не стосується, то я тим не цікавився. Ні, не чув. Мені ще скоро, так що не чув. Ну, але можливо. Ну, я чув щось, да, говорили, ну, але я телебачення не дивлюся, тому таке чув, так. Умови, на жаль, не знаю. Ні слухом, ні духом, як то кажуть, люди не в курсі новацій пенсійного законодавства. Аби розібратися, хто ж і за яких умов може вийти достроково на пенсію, звернулися до фахівців. Очільниця головного управління пенсійного фонду у Закарпатті Анастасія Пентик розставила усі крапки над «і». Повернута норма отримання пенсії по скороченню, як ви знали, так? За півтора року і за станом здоров'я. Але там і такі дві вимоги. Тобто на період скорочення. Тобто, якщо підприємство ліквідовано, перереєструвалося і так далі, людей звільняють, вони повинні бути на біржі, тобто в центрі зайнятості стояти, і центр зайнятості у нас повинен давати їх направлення на право на пенсію. Але право на пенсію мають жінки, в яких стаж роботи на період цього скорочення мали 30 років, а чоловіки – 35 років. Тільки при таких умовах. Також законом передбачена дострокова пенсія за віком матерям або батькам тяжко хворих дітей. Тобто, якщо які не мають інвалідність, але по заключенню лікарів вони тяжко хворі, то так же само матері мають право на достроковий вихід. Ну, скажімо, необхідний там стаж роботи не менше, ніж 15 років, щоб мати мала право догляду за цією дитиною. А ну і батько так же само при настанні 55 років, його стаж роботи має бути 20 років. А жінка має мати 50 років стажу роботи і 50 років, 15 років стажу роботи, щоб мати право на оцю доплату. Або, скажімо так, пенсію. Торкнулися законодавчі зміни і доплат до страхового стажу. Анастасія Пентик пояснила на прикладі, як це працює. Якщо, наприклад, вона подала пакет документів на призначення пенсії, їй недостатньо, скажімо, місяць, два, три, півтора року. Але вона з 2004 року працювала десь на півставки, мала неповний місяць або не сплата була неповного місяця страхового стажу, то ті пенсіонери мали право здійснити доплату. Робилося певний розрахунок, подавалася заява через фіскальну службу до нас. Значить, ми робили розрахунок, скільки треба доплати, і доплата проводилася від тої мінімальної заробітної плати, яка була в тих роках. Наприклад, там четвертий рік, п'ятий, шостий рік і так далі. Фактичні суми доплат виходили незначні. Ця норма не змінилася, каже очільниця Пенсійного фонду Закарпаття. Лише сума сплати залежно від розміру мінімальної заробітної плати. Так, у травні 2022 року це 6500 гривень. Відповідно, мінімальний страховий внесок складатиме 22%, тобто 1430 гривень, незалежно в якому році та місяці виходить людина на пенсію. Сума трошки така кусаюча і, відповідно, і на сьогоднішній день ми маємо доплати, але вже, скажімо, там місяць, два, три і так далі, комусь не вистачає. Тому що доплативши, якщо там за місяць 1430 гривень, людина має право на пенсію, вона отримує мінімальну пенсію 1967 гривень. Тобто вона ті кошти за місяць собі повертає, так? Якщо людина прораховує, треба доплатити, наприклад, там її зможе за рік, за півтора там, року, за пів року. Прорахувавши суму, значить ця сума доплати, вона повернеться буквально там, може так же само в розмірі пенсії за півроку. Незважаючи на складну ситуацію в Україні, пенсії виплачуються вчасно та згідно з графіком. Це стосується і переселенців, у якому б куточку держави люди не опинилися, навіть за кордоном. Усі норми, передбачені законодавством, органи пенсійного фонду виконують.